Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Послухайте продовження публікацій із книги Арсена Паламаря «Деградація або роздуми над долею» із розділу «Що дає людині державність і що відбирає бездержавність». Бездержавність – таке народне лихо, всеохоплююче, все проникаюче, все отруюче, то не тільки національний і соціальний гніт, а й гніт духовний, що залишає глибокий чорний слід у психології народу, надаючи їй потворного люмпенсько-простацького кшталту, позбавлене власної провідної верстви як фактора ошляхетнення маси українства століття за століттям опускалося в глибини обмеженого жалюгідного простацтва. Горді волею народи завжди мають власну гордість. Позбавлені волі втрачають власну гідність. Така гірка правда нашої історії. За прикладом, далеко ходити не треба. Коли західний європеєць на кожному кроці прагне підкреслити свою шляхетність, інтелігентність, то бідолашний українець у переважній масі бравує своїм простацтвом та потомственним мужицтвом. У нас досі, передовсім, у сільському середовищі процвітає хлопоманія як найвищий ідеал мужицтва і простацтва. Щоби на світі не сталося, з хлопа мене не скинуть. Зловтішно заявляє і сьогодні галицький чи волинський селянин. І з колгоспника теж вторить йому селянин-східняк. Суть феномену зрозуміла. Лихо бездержавності навчило українця саме такого способу самозахисту і виживання. Далебі, у неволі краще було б бути дурним, але ситим і живим, аніж розумним, але голодним і мертвим. І якщо таку премудрість виживання сповідували покоління за поколіннями, то далі нема про що говорити. Усе змінилося із здобуттям незалежності. Тиха революція проголосила єдиною вартісною метою життя інтереси особи, індивідуальну і ініціативу і підприємливість. Справді, такі цінності сповідує і доводить їх до таку на незаперечну ефективність увесь прогресивний світ. Але ми не прогресивний світ. І знову робимо непідготовлений стрибок з однієї крайності в протилежну. Від тотальної заборони інтересів особи до повної їх сваволі. І для годиця називаємо його перехідним періодом. Насправді, знову повторюємо давній свій гріх. Розваливши старе, не квапимося поставити натомість чогось путнього нового. Це ми, спрадавин, уміємо робити. Спершу розвалити, а потім якось воно буде. Бо ще так не було, аби якось воно не було. Прикрі наслідки нашої легкодухості не забарилися. Україна провалилася не тільки в економічне провалля, а й у провалля культурно-моральне. Настала доба загальної кризи. Продовження у наступному випуску програми. А в ці дні народилися Ксенофонт Сосенко, український церковний діяч, сходознавець, етнолог, письменник, автор праць про містику гагілок, праджерело українського релігійного світогляду. Довший час був парохом в селі Конюхи Козівського району, де і похоронений. В цьому році у квітні виповниться 70 літ від дня смерті Ксенофонта Сосенка. В селі відкрито музей в цьому церковному і науковому діячі. Орест Іванюта,
український фтизіатр, педагог, уродженець села Мишковичі Тернопільського району. Іларіон Пилипець, великий мистецтвознавець, уродженець в Тернопільському районі, теж на своєму маєтку і має дуже цікаву колекцію рідкісних старожитностей, любить цю справу. Данило Чепіль, архітектор. Михайло Лисак, художник, уродженець села Домамореч Тернопільського району. Марта Чопик, дитяча поетеса, письменниця, уродженка Прикарпаття. Валерій Залізний, поет, художник, оголошений людиною року 2014, уродженець Чернігівщини. В'ячеслав Жила, режисер Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру імені Тараса Шевченка, уродженець Київщини. Тетяна Тарасенко, журналіст, прес-секретар обласної ради, уродженка Тернопільщини. Ярослав Мудрий, працівник відділу трансляції на ТВ-4, уроджений в Тернополі. Віра Касіян, журналіст газети «Вільне життя», уродженка міста Скалата. Придивимось до місяця і порадимось зірками. Наступна семиденка буде проходити на спадаючому місяці від 20 по 26 місячні доби. На 12 лютого припадає остання чверть місяця. Овен. Тиждень буде вдалим для тих, хто народився у першу і третю декаду. Треба буде зробити якийсь дуже серйозний вчинок, щоб уберегти себе від неприємностей. Відважтеся і не пошкодуєте. До вас залицятимуться. Ваші справи у багатьох випадках залежатимуть від вас. Буваєте в компанії, в якій належно оцінять вашу дотепність і розум. Телець. Вівторок та субота можуть виявитися складними днями для ділових людей. Плани і поїздки такі в дорогу доведеться відкласти. Але можете уникнути перешкод, якщо швидко перебудуєтеся і зміните свої наміри. В цілому, для великих справ у вас достатньо наполегливості, сил і коштів. Дехто може здійснити вчинок абсолютно нехарактерний для вас, але він додасть оптимізму і впевненості. Уникайте гучних компаній, обережно і спиртним. Близнята. Якщо вам потрібно вирушити в дорогу або кудись податися, то виберіть для цього середу. Час, коли ви сповнені рішучості довести до кінця якусь важливу справу, вас чекає несподівана, але приємна зустріч. Очікуйте гостей у вихідні, а також запрошення на якісь розважальні заходи. Рак. Ви трохи заспокоїлися, але пам'ятайте, часто перешкодою у справах буде поспішність. Багато пропозицій виявляться непрактичними і непродуктивними. А тому не кваптесь оформляти документи. Поїздки вимагатимуть обережності. Також важко буде спілкуватися з коханою людиною. Дбайте про своє здоров'я. Лев. Ніхто і ніщо не заважатиме вам успішно і рішуче йти до здійснення своєї мети. Однак не захоплюйтеся фантастичними проектами. У цей період чимало уваги потребуватимуть питання вашої кар'єри і становища в суспільстві. Водночас виникнуть несподівані складнощі в родинних стосунках. Члени вашої сім'ї не захочуть грати роль слухняних придворних. Задоволення матимете від амурних зустрічей. Діва. Час передпочити, подумати про подальші плани, про те, що деякі друзі потрохи стають вашими недругами. Можлива романтична пригода, яка змінить, але ненадовго, ваші плани. Тиждень сприятливий для поїздок, залагодження справ у установах, особливо у другій половині семиденки. Будьте активні в
комерції, але гроші вкладайте дуже обережно і бажано після 11 лютого. Терези, будете багато розповідати в тому числі і про себе, виказувати те, що думаєте в цьому плані, ви будете враження складати таке цікавої і привабливої людини для інших. Тиждень дуже важливий, бо треба якось переконати, довести щось і знайти прихильників своєї ідеї. Ваші думки і розмови часто обертатимуться навколо тем, пов'язаних з родичами і знайомими. Будете сперечатися, відстоювати власну думку. Скорпіон, на початку тижня захочете влаштувати собі свято для душі і тіла. Бажання загалом непогане, але не забувайте, що ваші рідні також потребують свята. Переживатимете емоції, які приховуватимете від усіх, хто вас оточує. Але ваша таємниця може розкритися. Не засмучуйтеся, навпаки, розважайтесь і зважтесь на такий сміливий крок. Стрілець, ви стоїте перед великими дверима, які відчиняться тільки у другій половині тижня, за умов, якщо у вас вистачить терпцю. Уникайте розбрату в першій половині тижня. Те, що ще недавно не клеїлося, тепер можете залагодити, скріпити, зав'язати міцні зв'язки. Якщо ви з близькою особою перебуваєте по різні боки барикад, час миритися. Козиріг, ви знову втомилися, а тому потребуватимете перепочинку для відновлення сил. Не дивлячись на вашу могутню внутрішню владу над іншими, навести лад і мир у сім'ї не завжди вдаватиметься. Давні образи не дадуть заспокоїтися вашому такому скаліченому серцю. Домашнє оточення якось не так поводитиметься, якби вам цього хотілося. У другій половині тижня час вирішувати комерційні справи. Водолій. Комерсантам, підприємцям та на початку тижня потрібно бути уважнішими під час такого укладання договорів. І взагалі такі справи вирішуйте після 11 лютого. В цілому тиждень сприятливий. Дехто вирушить у дорогу і не пошкодує. Пам'ятайте, що вам рекомендовано більше рухатися, цікавтеся тим, що відбувається навколо, і діліться інформацією з оточуючими. Можливо, пощастить тим, хто мріє про власний бізнес. Риби. Зі значними труднощами налагоджуватимете родинні стосунки. Вже наприкінці тижня можна зайнятися наведенням порядку в домі, чи влаштували таке якесь пишне застілля для близьких друзів і родичів. Не перевтяжуйте себе занадто складними справами. Може підвести серце. Час вельми небезпечний для фінансових операцій. І на сам кінець. Хто живе інстинктами і тільки в хижах чи у розкошах палаців, у духовнім просторі каліки, ще не люди, ще не ардентальці. Ми завжди поспішаємо куди? Щоб мати більше, жити красивіше. Як прийде час розплати і біди, тоді ми схаменемося. Навіщо? Духовні цінності забуті, жага наживи губить світ. Ніхто не знає, скільки літ дано нам, щоби схаменутись.
нехай ваші помисли будуть чистими. Тримаймося.